Вітаю вас! От як ви вважаєте, чи правильно зробили ті українці, які виїхали за кордон під час війни? Ну, що буде далі з цими українцями? Дійсно, повернуться чи не повернуться? Та й взагалі, що показали біженці, міграція, реміграція і так далі? Показало дійсно дуже багато. Можна, що називається, зробити висновки. Саме основний висновок, який зробили дуже велика кількість українців, які, ну, порядок обставин, дійсно виїхали за кордон. Хто виїхав, тому що знищили їхню будівлю, а хто виїхав, щоб, ну, спокійніше там було, тому що як би там не було, все-таки проблеми побутові, які в Україні, значно більше, ніж за кордон, не закаючи. Тобто, ну, навіть це світло, самі бачите, що робиться. У нас то є, то нема, а там все-таки спокійніше. Але. І оце але мені дуже подобається. Воно чітко показало і навчило українців цінувати те, що вони раніше не цінували. Що цінувати? Ні. Не батьківщина. Гроші. Гроші цінувати треба. Я так розумію, що у вас знайомі, у мене дуже багато знайомих, хто виїхали, хтось вернувся, хтось залишився. Але якщо так подивитись, кого грошики були, тим добре. Кого не було, нема там що робити за кордоном. Тому що, ну, з самого початку було зрозуміло, що ці всі, ну, виплати, ця вся фінансова допомога, що дається кордоном, вона тимчасова. Тим паче вона дуже бюрократизована. І там, ну, були, знаєте, ваші випадки, коли наші ж люди от привикли, я там говорю, що ви от, ми вам даємо, але ви не маєте права робити це. А наші, так. А оп! Попались! І тому, так, да, дійсно, якщо подивитися, дуже багато боронець. Дуже багато боронець. Тому що говорить, ну а що там? Те, що не платять, мізер, на нього прожити, або взагалі вже не платять. Прожити складно. Жити дорого. Тому що, от знову такі ситуації, розумієте, от нам це прийдеш. Ой, там це так дешево, поки не платиш. Дорого, дорого. Ну, і оренди, і комунальні послуги. Сфера послуг дійсно страшенно дорогуща за кордоном, ну, мається до Європи, Сполучених Штатів Америки ще дорожче. І дійсно, ну, українці, як ви подивились, жахнулися, боже, невже за таке платить стільки, да. Ну, цікава ситуація, одна моя знайома, зразу говорю, як сказати, вона от висловила таке обурення, я б сказав, по відношенню до чашечки капучино. Ну, розумієте, така ситуація, от у нас моя, хочеться капучино, опа, і побігли. А там, коли людина, ну, скажімо так, я так розумію, за кордоном не була, коли людина побачила ціни, скільки коштує, мало того, коли вона його купила і зрозуміла, що це помої, тому що там в чому проблема? У нас якісно. А там біда буває так, що вам говорять, та-та-та, і з пакетика роблять. Ну що, сказилися чи що? З пакетика капучино? Чи за такі гроші? Ні, ну дійсно, там таке буває. Тому що там, ну, дорогенько. А справжнє капучино ще дорожче. Тому так, да, дійсно, от, ну, роблять з пакетика, щоб його можна було легше продати. Як один знайомий сказав, говорить, те, що у нас за гривню, там за євро. Да. І дійсно, це частину української побачила, що просто жах. Я говорю, грошики треба, грошики! Тому що я так розумію, що дійсно багато хто залишився і залишиться. І оці всі, які зараз намагаються виїхати, чоловіки, так легально, нелегально. Да. Тут все, ну, заключається в одному. Що у вас є копієчка, то добре за кордон. Ви берете карточку, оп, і витрачаєте.
І все добре, все зрозуміло, да. І тоді і легше. Ну, в мене там знайомий зараз в Іспанії. Майже як на курорті. Ну, самі розумієте, відносно добра природа. Скоріше за все, снігу, напевно, зараз немає в такій Іспанії. Після того, ну, саме світло не виключає і так далі, і тривог немає. Да, ну, іспанський там тим паче такий. Да. Але так як у нього є карточка з рахунком українського банку, то він орел! А без карточки, да. І да, да, там гуляє. Ну, і відповідно, на запитання, коли будуть вертатися, ой, хай воно все закінчиться, я тоді просто згодом. І тут дійсно ситуація чітко показала, що для того, щоб жити або перебувати, або знаходити за кордоном, треба гроші заробити в Україні. А потім можна за кордоном гуляти. А без грошей там робити складно. Да, ви скажете, робота. Ну, дивіться, дійсно є можливість і частина наших біженців почала там працювати. Проблема. Тому що пропонують роботу, де мало платять. Так, да, якщо перерахувати, якби платять більше, ніж в Україні. Але знов-таки, оце є протиріч. Це якщо ви там би заробляли, в Україні тратили, а коли ви там заробляєте і там тратите, це дуже мало, надмірно мало. Тим паче, що ви ж розумієте, що там виходить як ситуація, що ну, виїхали з дітьми, не завжди ж можна навіть роботу, якщо навіть вам пропонують, не всю ж робота підійде. Або навіть якщо щось підходить, ви, виходить, отримуєте дуже мало, надмірно мало, а витрат багато. Добре, що якщо у вас є спонсор за кордон, з України, а якщо немає, то проблематично. І тому дійсно, як не дивно, ну, вроді би казалось би, що якщо виїхали ну, з дітьми за кордон, то краще там сидіти. А частина людей вертається і говорить, так, сидіти, а за які гроші? І це проблема, що є, то є. І дійсно, на сьогоднішній момент, я так розумію, ну, і опитування, то, що роблю, і так далі, що більша частина планується вернутися. Однозначно. Війна закінчиться, повернути. Тут навіть от Зеленський говорить, треба, да нічого не треба, війну треба закінчити. От війна тільки закінчиться, ці всі біженці, які там, сюди клинуть, прямо розуміють того слова. Не треба їх не запрошувати, не вони самі, що називається, просто поміщують. Залишиться невелика частина. Чому? Ну, по-перше, да, якась частина дійсно радикально поміняє своє життя, і це теж добре. Тому що є випадки, я так розумію, будуть, коли от, ну, виїхали за кордон. Діти майже вже, так сказати, такого, не то, що підліткового, а майже школу закінчили. І тут виникає запитання, хвилинка, ну, може, хай дійсно довчиться, і вчиться вже тоді за кордоном, ну, і залишається за кордоном. Так, таки буде, однозначно. Якась частина молодих людей не повернеться і буде або вчитись працювати, ну, закріпиться за кордоном. Таке буде. Це однозначно. І це теж добре. Ця от ротація, вона ж доречна. Тому що, дивіться, в світі оці зміни, це позитивно. Взагалі дуже добре, коли в країні міняються люди. Це значно краще. Чому? Тому що, ну, знаєте, свої вони трішки заїдаються. А коли ви міняєте, мішаєте, о, краще. Ну, перше, дійсно, люди більше активні, це факт. По-друге, більше, ну, скажімо так, зацікавлені в роботі, в грошах, у бізнесі. Це теж. І це стимулює економіку. Ну, Сполучені Штати Америки, країна мігрантів. Да. І це дійсно позитивно. Так що, оптимальний варіант. Так, да, виїхали. Ті, що виїхали українці, добре. Тепер треба подумати, що в Україну приїхали з інших країн. З Азії, з Африки, да, з інших, ну, можливо, з Росії, з Казахстану. Ні, там теж дивіться, яка ситуація. Розумію, що ми там вже все, так сказати, порубали. Але дійсно, після закінчення війни, я так розумію, якась частина. Росіян захочуть стати українцями, дуже захочу. Така ситуація. Ну, по-перше, ті, що от виїхали із Росії ту ж Грузію, захочуть переїхати і стати українцями. Така ситуація буде. Так що, да, ротація, да, зміни, да, заміни. Тобто війна, як бачите, має недоліки і в той же самий момент має
позитивний момент, вона дає такий поштовх. Хтось виїздить, там залишиться, хтось приїде по мене. Так що така ситуація. Але, з моєї точки зору, дійсно, ці біженці, ця подія, вона позитивна перш за те, що велика кількість українців побачила, що таке Європа. Велика кількість українців на цей міф про якусь таку міфічну Європу розпався. Це теж добре. Тому що в нас дуже багато, ну, не всі ж їздили, дуже багато міфів було про Європу. Надмірно багато. І коли українці побачили їхні бюрократії, хабарі, їхні бардак, їхні ну, всі-сякі ціни, о! Це не говорить, що це погано. Зрозумійте, в кожній країні є позитивні і негативні фактори. І в Європі є багато позитивного і багато негативного, як і в Україні. Але у нас от, дійсно до війни формувався такий безглуздий факт, що в Європі все добре, а в нас все погано. О, а тепер вони дійсно люди подивилися. Ні. Давайте так. Щось добре, щось погано. Середнє по цілі. Тому, да, з моєї точки зору, ждемо закінчення війни. Повернення біженців, додатковий, так сказати, приток мігрантів, і буде дуже добре, добре, добре. І Україна буде міцна, європейська і справжня країна, де будуть не лише шароварщики, а справжні українці, яким начхать буде, хто яка національність. Головне, що вони будуть. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу – саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.